Президент України взяв участь у всеукраїнській нараді щодо інклюзивної освіти, яку ініціювала його дружина Марина Порошенко. Наразі більше 14 тисяч дітей з особливими потребами навчаються у дитсадках та школах України. Петро Порошенко нагадав, що у держбюджеті передбачені кошти для створення майже 700 інклюзивно-ресурсних центрів. Інклюзивної освіти, тема ставлення до дітей з особливими потребами є пріоритетом в діяльності органів місцевого самоврядування. Бо ці діти потребують підтримки, потребують створення для них доступного середовища в дитсадках, в школах, на вулицях, в транспорті, скрізь. І інклюзія – це є важливий індикатор того, як суспільство, як кожен з нас сприймає інакше. Українці – винятково сильний народ. І саме українську силу демонструє наше ставлення і реалізація інклюзивної освіти.